вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук і зараз поговоримо про таке. Пірну в ополонку унесла течія про трагедію на Дніпропетровщині та як взагалі потрібно поводитися на кризі. Сьогодні нам розповість Дмитро Глукомський, провідний фахівець відділу Дніпровського району головного управління ДСНС в області. Пане Дмитро, я вас вітаю. Ну що, почнемо з цієї ситуації, яка сталася на днях. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю трагедію. Так, ця ситуація сталася 5 лютого. О 14:19 до служби 101 надійшов дзвінок від свідків, які сказали, що чоловік в селі Капулівка Нікопольського району заходив пірнути, скупатися під водою і зник. Потім, коли прийшли наші рятувальники, приїхали, вони його не могли знайти, а знайшли аж на слідуючий день. Він був 20 метрів від того місця, на глибині аж 4 метри. Тобто після цього його передали в Нацполіцію. Це була не дуже страшна ситуація. Кожна людина, якщо йде на такий ризик, вона повинна розуміти, що лід, та якщо він знаходиться десь аж за 5-3 там, або 10 метрів, там дуже велика глибина, а якщо це річка, то течія. Течія – це дуже… вона може унести за декілька секунд. І вже, як це назад, дороги вже не буде. А скажіть, будь ласка, скільки приблизно хвилин є у людини, якщо вона пірнає воду, аби видертися? І чи можливо взагалі пробити якось руками лід, чи взагалі ні? Дивіться, десь якщо ми кажемо, що це річка і це течія, як в цьому випадку, людина провалилася, і її понесло течією. Перше, це шок, людина в шоці. І, по-перше, вона нічого не бачить. Там темрява, суцільна темрява. Якщо це ще велика глибина, то там нічого не видно зовсім. Якщо лід дуже товстий, пробити його власноруч, якщо він більше 7 сантиметрів, це неможливо. Тим паче, коли течія вас несе, ви не можете ні за що взятися, ви просто вас несе течія і там прибиває до якогось місця, і вже там лід, ну якщо лід тонкий, наприклад, його там до там, 2-3 сантиметра, то якщо вас прибило до якогось місця, і ви в той час не отримали шок, там, не втратили свідомість, то шанс ще є розбити. А якщо лід дуже товстий, то шансів вже не буде. Десь 10 хвилин максимум, якщо людина підготовлена, і, наприклад, закаляється і тому подібне, то може 10 хвилин. А так, що людина не підготовлена, там 6 хвилин в холодній воді, і вже все. Угу. Скажіть, будь ласка, що відомо, так інформація від свідків? Так, ми всі бачили, що начебто це було заради розважального відео, начебто хтось, чи жінка, чи чоловік, які були поруч із загиблим, начебто вони знімали на камеру. Так, було таке, що там або його товариш, або його дружина або жінка, був такий жіночий голос, він попросив, що, ну, по-перше, вони виробили ополонку, від берегу це було достатньо, з великою, там була велика глибина. І він, ну, не знаю, як це ради забави, ну, знімати це на відео було це не дуже коректно. Цей момент, якщо він розумів, що там це глибина, він повинен був обмотатись мотузкою для власного, ну, щоб підстрахуватися від нещасного цього випадку. А під час цього він пригнув в невідомо скільки там була глибина, без ніякої страховки, і ці гості знімали на відео. Ну, я гадаю, що це з боку його друзів або ближніх родичів, там жінка, його дружина, то це було дуже недбайливо до життя його. Скажіть, будь ласка, по цифрам, що відомо, скільки з початку зими в нас є випадків трагедій на воді, і чи маємо ми розділяти там тих, кого вдалося врятувати, або ж так, трагедії? Ну, спочатку року в нас зафіксовано, що в нас було врятовано 7 людей врятовано в області, потім 4 не вийшло врятувати, не змогли врятувати 4 особи, із 4 цих осіб одна дитина. Оце про дитину можу
детальніше розповісти. Це сталося на острові Монастирський. Двоє підлітків, не дітей, але підлітків до 18 років, вони відійшли на 30 метрів від берега. По інформації, вони хотіли також покупатися, або, вроді як вони хотіли покупатися. І один із них провалився під кригу, інший почав його рятувати, також провалився під кригу. Один з них, в нього він врятувався, виліз, а другий пішов на дно. І його потім рятувальники шукали, тільки знайшли на слідуючий день. Десь 50 або 80 метрів на глибині 5 метрів. Його знайшли вже без ознак життя та передали до поліції. Тут все ж недбалість батьків. Так, я гадаю, що більше як недбалість батьків, тому що вони, батьки, повинні це також контролювати, проводити профілактичні бесіди з дітьми під час, тим паче, лід самий небезпечний, це він спочатку, а і в кінці. Тобто це сталося, коли були невеликі покращення погодних умов, потепління, крига почала трохи розставати, вона була не 7 сантиметрів, а якщо більше, ніж один чоловік, вони повинні разом не ходити, а по дистанції, щоб була дистанція, так. І вони це порушили і провелись під лід. Добре, скажіть, будь ласка, скільки в минулому році? Це от зараз 7 випадків? Так, в минулому році було 29 випадків. Ми бачимо, що тенденція покращується, що в цьому році не так багато випадків, як в тому році. Це сприяє тому, що наша служба проводить профілактичні бесіди не тільки з дітьми, а й з дорослими людьми. Ми виходимо так само на лід, ми спілкуємося з рибалками, бо рибалки – це, можна сказати, як вони в зоні ризику цього, бо вони іноді не розуміють, що їм що риба – це найголовніше, а треба розуміти, що найголовніше – це життя людини. Бо вони виходять на лід і згрупуються великими групами, це недопустимо. Також бурять лунки також дуже неподалік одна від одної, а треба 5-10 метрів, щоб лунка була від одного. І це може призвести до катастрофи. От був випадок, що рибаків трохи відкинула, була промоїна 5 метрів, і вони не змогли піти на берег. І прийшлось викликати наших рятувальників, щоб вони на човнах їх доставляли до берега. Вони їм були сказали велике дякую, рятувальникам теж є робота, ми завжди поруч, завжди рядом, завжди прийдемо на допомогу. Скажіть, будь ласка, наскільки робота саме водолазів наразі взимку складна, бо більше людей провалюються під лід, і це ж набагато складніше шукати взимку, аніж влітку. Як це відбувається? Так, добре. По-перше, хочу відзначити, що водолази, в них найбільш напружена робота. В плані, якщо це взимку, це постійні в них тренування йдуть, постійні. Вони тренуються як і влітку, так і взимку. В них є спеціальні басейни, вони відпрацьовують це дуже досконало, тому що вони працюють у зоні ризику, в ризикованих ситуаціях, де великий ризик переохолодження, гідроудару також, це теж дуже, дуже важливо. Вони, коли погружаються під воду, це саме головне, що повинен зробити водолаз, це зробити продувку, як кажуть. Тобто, щоб воздух вийшов, щоб не було гідроудару легень або, наприклад, перепонка не лопнула, тому подібне. Потім, взимку це більш напружено, холодна вода, десь одне занурення максимум може бути одну годину. А як ми бачимо, що з такими течіями, як у нас в річках, річки Дніпро, може затягнутися не на одну годину, а і на дві, і на три, а як ми бачимо, що знаходять тільки на наступний день. Також у нас річка мулиста, іллиста, дуже погано видно
де знаходиться, може бути, знаходиться тіло. Ми також використовують водолази ліхтарі. Ну, якщо ліхтар не допомагає, то, як кажуть, на оцупки. Вони одну шукають, і не один день, і не два, ну, знаходять, ну, знаходять. До речі, шукають зазвичай два водолази чи один? Якщо дивіться, один водолаз шукає, один його страхує, і вони... Водолаз перший, я забув сказати, що коли він занурюється перше, він повинен обмотатись мотузкою. В них також є знаки. Тобто, якщо два рази він смикає, то це добре. Що? А якщо більше, ніж два-три, то це вже розуміє то, що він потрібно підійматися або щось сталося. Тобто, хочу сказати, що в них це все налагоджено, вони розуміють все, що їм потрібно робити, страхують друг друга. І наша служба завжди готова прийти на допомогу в будь-який час, в будь-якій ситуації. А, до речі, уточніть, будь ласка, всі водолази наразі територіально в місті Дніпро і виїжджають відносно, так, заявок ДСНС? Так. Або що? У нас знаходяться, вони як знаходяться, як на острові Монастирський, це наше Дніпро. Потім в всіх районах також знаходяться, є водолазні групи, вони також виїжджають по першому виклику і надають допомогу, або, ну, найчастіше всього це вже пошукові операції вони проводять. Тобто я казав, що у вас є 6-10 хвилин, вони за такий час не приїдуть, тож потрібно також розуміти, що самотужки теж треба вибиратися. Хочу нагадати, що якщо от ви провалилися під лід, що треба робити? Перше, це не панікувати, старатися, щоб ви не пірнули з головою. Якщо просто голова буде переохолодження голови, то можна втратити свідомість, плюс ще ви в шоці, тому подібне. Кричати, звати на допомогу якомога голосніше, щоб вас почули і визвали рятувальників, або якщо якісь є досвідчені люди, щоб надали вам допомогу. Потім треба старатися руками себе назад відкидувати і відкатуватися в тому напрямку, звідки ви йшли, де ви вже знаєте, що лід міцний, і вибиратися на берег. Коли ви вибрались на берег, якщо у вас з собою немає сухої передівачки, то вам потрібно зняти мокру, викрутити, поробити вправи, гімнастичні, фізичні вправи, щоб розігріти тіло, і якомога скоріше йти або додому, або до пункту, де обігріву, і тому зігріти тіло. До речі, а де більше випадків таких отак пірнання невдалого? В селі чи в місті? Дивіться, як і в селі, так і в місті у нас є рибалки. От рибалки – це, як я ще казав, це в зоні ризику вони знаходяться. Ну, якби по статистиці, більше де в місті знаходяться. Ну, в селі також багато випадків, що рибалки, наприклад, також був випадок, що не рибалка, а просто людина там в селі, він переходить в річку, скоротити свою дорогу, тобто скоротити. Ну, обходити річку було довго. Ну, як він сказав, що скоротив своє життя, можна сказати так. Тому що він перейшов, впав, його нікого поруч не було, і від переохолодження він знепритомнів і пішов на дно. Потім його шукали водолази, знайшли і віддали національній поліції, передали тіло. Не врятували. Не врятували. Буквально кілька тижнів тому, коли ще був більш міцний лід, наприклад, там я бачила на Дніпрі, ну, сквер Прибережний, ну, там легко, да, є доступ до води. І ввечері, коли вже темно, багато дітей було на льоду разом з дорослими, разом з батьками. Скажіть, будь ласка, чи безпечно таке, і який має бути лід приблизно там в сантиметрах, аби надійно на ньому гуляти? І чи взагалі варто на ньому гуляти?
Лід, починаючи від 7 сантиметрів, може ходити по ньому одна людина, 7 сантиметрів. Він може бути синювато-зеленого кольору. Тобто, якщо менше 7 сантиметрів, по ньому ходити не можна, можна провалитись. Це коли одна людина. Якщо у вас група людей, ну, наприклад, двоє, троє, то 15 сантиметрів лід. Також не повинно бути скупчення людей в одному місці. Тобто не повинно, що там три чоловіка сти в одному місці, там, то це може спричинити розкол льоду, криги. Якщо ми кажемо про якісь, наприклад, масові катання на ковзанках, якщо там більше там, 20 людей, він повинен бути 25 сантиметрів, 25 сантиметрів, не менше. Якщо, я скажу, необхідності якоїсь на льоді гуляти, я думаю, що не потрібно. Якщо немає надобності, краще сидіти або вдома, або десь відвідати з дітьми дитячі гойдалки, прогулятися по парку. Якщо немає надобності йти на лід, то не треба. Ну, якщо вони ви вже захотіли піти, то дивіться, будь ласка, на його колір, скільки сантиметрів приблизно. І щоб визначити це, потрібно взяти або плешню, або якийсь предмет гострий, щоб, якщо ви йдете, пробувати лід, тобто пробивати його. Якщо ви бачите, що він крихкий, або виступає, починає виступати вода після того, як ви вдарили, то по цьому льоду ходити не можна. Це дуже небезпечно. Якщо ти вже зайшов на лід і він починає тріскатися під тобою, які дії? Якщо ти вже розумієш, що зараз, мабуть, я провалюся. Що треба робити? Тікати на берег? Чи... Дивіться, це залежить на якій ви глибині. Ну, наприклад, якщо ви відійшли на 10 метрів, так? Тобто, і ви розумієте, що він вже під вами зараз може розколотись, починає тріщати. Перше, це повинні ви лягти. Всю вашу вагу розповсюдити mm-hmm. по площі, щоб маса тіла розкинулась на, ну, тобто отак. Потім перекатуватися по тій дорозі, як ви йшли, де ви розуміли, що лід нормальний. Так само йти на берег. Ну, не йти, а перекотувати. Ілі позвати, ілі когось покликати на допомогу, щоб він розумів, що ви можете провалитися, і щоб вже визвали, наприклад, рятувальників. Зрозуміло. Я вам дякую за сьогоднішню інформацію, яку начебто багато разів вже говорили, однак доводиться ще і ще її повторювати, аби убезпечити наших містян та жителів Дніпропетровської області. І нагадую, що в наших гостях сьогодні був Дмитро Лукомський, провідний фахівець відділу Дніпровського району головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Говорили про загальні правила поведінки на льод, на кризі, а також хочу проанонсувати наші завтрашні прес-конференції. Об 11:15 до нас завітають громадські активісти, які проводять акцію «До дня закоханих». Можна зробити тестування на ВІЛ, а це абсолютно безкоштовно. Куди саме йти так, аби його зробити, де знайти цей тест і о котрій годині, нам завтра об 11:15 будуть розповідати про це. А о 12:15 ми поговоримо про таку делікатну тему, як так до дня закоханих. Що робити, якщо у вас немає другої половини, як не впасти в депресію на день закоханих та не відчувати себе самотнім. Або ж навпаки, про це, власне, розповість психолог, а коучка з відносин розповість, як саме знайти другу половину. І, можливо, навіть у день закоханих можна її буде знайти, куди йти, як писати і як зрозуміти, що це саме вона. О 12:15 ми про це розкажемо. Якщо ви бажаєте долучитися до наших прес-конференцій, задати питання стосовно цих тем, або ж запропонувати вашу тему, наразі на екрані ви побачите номер телефону прес-центру або соціальні мережі. Шукайте дописи нашого прес-центру, пишіть, пропонуйте, ми все побачимо. З вами була Анна Громадчук. Дякую за увагу.